Вони вчаться творити красу і планують стати професіоналами у своїй справі. На рябковичку і накручуємо до себе. Починаю від коріння. Фіксуєш кінчик, до п'яти считаєш і витягуєш. Старанно крутить локони стайлером і робить афрозавивку переселенка із Маріуполя Ілона. В минулому жінка – художник-оформлювач. Та в цій сфері у Вінниці себе не знайшла, тому і вирішила опанувати перукарську справу. Курс проходить на підприємстві «Добробут». Дівчатки мене прийняли в колектив, дуже хороший. Все об'ясняють, допомагають, підказують. Я дуже довольна, мені дуже подобається. Перекваліфікуватись Ілоні дав змогу проект «Ради Європи», до якого приєдналась Вінниця. Своє навчання жінка розпочала 1 травня і вже встигла освоїти стрижки, і свої вміння використовує з благодійною метою. Вона ходить разом з викладачем в дитячий будинок і також вона стриже діточок. Вона вже практично готова до праці. Завдяки проекту Вінниця посилюватиме і співпрацю з національними меншинами. Майбутня візажистка Тетяна якраз із сім'ї ромів, тому і стала учасницею проекту «Соціальне підприємництво». Зайва з труси, знаходь під скулену впадинку і з нею починає відтушовувати доверху, чуть-чуть заходь на косточку. Тетяна в майбутньому планує відкривати свою справу. І проект – це її шанс здобути нову для себе професію і досягти у цьому успіху. Я вчилась на манікюрницю і проходила курси татуажу. Ну, так як в мене макіяж з моїм вчителем класним, ще не було такого. Для своєї моделі дівчина обрала патріотичний макіяж. Його робить під чіткими настановами викладача. У неї навіть рука так рухається, як уже у професійного візажиста. Тому з кожним заняттям ми ускладнювали наші макіяжі, вона з усім справлялась невідмінно. І я просто впевнена, що з неї вийде чудовий майстер. Таким чином Вінниця поряд з іншими містами сприятиме впровадженню реформ, що стосується національних спільнот України. Я хочу выразить подяку Международной благодійної організації «Ромський жіночий фонд Чиряклі» за оказану мені можливість навчатись і досягати своїх мрій. Реалізація проекту у Вінниці розрахована на 2 роки. Ініціативна група, до якої увійшли представники Інституту розвитку міст, планує із різними учасниками провести навчання з написання грантів, серію тренінгів з медіаграмотності, арт-терапію для переселенців та людей літнього віку, а також представників національних спільнот. Направду передбачає також реалізацію великої кількості заходів, які спрямовані на те, щоб посилити роль національної спільноти у прийнятті рішень міста, також зробити їх більш видимими і посилити мультикультурне суспільство міста Вінниці. У проєкті «Соціальне підприємництво» учасниць 5. Для себе вони обрали такі курси, як візаж, косметологія, перукарська та манікюрна справа і не лише. До речі, у нас одна дівчина навчається також водінню, тому сподіваємося, що вона стане, має бажання бути таксисткою, тому сподіваємося, що на майбутнє її ось таке сподівання справдяться. Наразі це як пілотний проєкт, дивимося, наскільки він буде успішним у нашому місті. Ми дуже швидко знайшли також і майстринь, і охочих взяти участь, але, на жаль, кількість дуже така лімітована, це 5, тому що це пілотний проєкт наразі. В залежності від тривалості курсу учасниці отримають дипломи і зможуть впевнено відкрити свою справу.